Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання Guardian стверджує, що українське керівництво пропонувало західним союзникам знищити заводи по виробництву безпілотників у Ірані, Сірії і можливий новий завод, який буде виробляти іранські шахеди на території самої Російської Федерації. Однак для цього Збройним силам України потрібні далекобійні ракети, які поки що не надаються західними союзниками. З точки зору газети «Guardian», навряд чи західні союзники погодяться на таку пропозицію України. Адже є очевидним, що її реалізація може призвести до нової великої міжнародної кризи. Разом із цим, не варто забувати, що по території Ірану вже наносилися удари тоді, коли воєнні чи виробничі об'єкти цієї країни становили загрозу національної безпеці, скажімо, Ізраїлю. Однак Ізраїль в цій ситуації використовував насамперед зброю власного виробництва, і ніхто не був попереджений про його можливі наміри використання такої зброї для ударів по Ірану. Вважається, що в разі, якщо Іран буде близький до реального отримання можливості для виробництва ядерної зброї, Сполучені Штати готові будуть закрити очі на операцію Ізраїля проти такого ядерного об'єкту, як це свого часу відбулося із Іраком. Однак навряд чи Сполучені Штати будуть надавати Ізраїлю реальні можливості для проведення його збройними силами такої операції проти агресивної терористичної держави. Таким чином, опція того, що Україна рано чи пізно зліквідує заводи безпілотників або на території самої Російської Федерації, або на території країн, які активно співробітничають із Росією у боротьбі демократії і диктатур, є не виключено. Для цього Україні потрібно насамперед налагодити виробництво власних озброєнь, здатних знищувати небезпечні об'єкти на території терористичних країн. І, звичайно, ще однією важливою ситуацією, яка пов'язана із виробництвом іранських безпілотників, є той факт, що і Іран, і ті країни, які зараз виробляють іранські безпілотники на власних заводах, скажімо, Сірійська Арабська Республіка чи Російська Федерація, можуть використовувати у їхньому виробництві компоненти західного походження. Дослідження українських представників, на яке посилається видання Guardian, демонструє, що і Іран, і Російська Федерація досі мають доступ до західних компонентів. І це при тому, що обидві терористичні держави знаходяться під серйозними санкціями світового міжнародного співтовариства вже упродовж досить довгого часу. У випадку з Іраном мова взагалі йде про десятиріччя знаходження під санкціями. Це, однак, не заважає Ісламській Республіці знаходити західні компоненти, потрібні для військового виробництва, використовувати різні сірі схеми. І ми знаємо, що Російська Федерація, після того, як проти неї було запроваджено санкції, також здійснила ефективну програму обходження цих санкцій, насамперед за посередництвом колишніх радянських республік, а також країн, які продовжують підтримувати хороші стосунки з Російською Федерацією і ризикують, щоб довести свою потрібність президентові Росії Володимиру Путіну, який продовжує потребувати нової сучасної зброї для своєї війни на виснаження з України. Закриття всіх каналів поставок західних компонентів, які використовують у Ірані, Сірії та Російській Федерації, може значно зменшити саме виробництво безпілотних літальних апаратів, які залишаються важливим інструментом атаки по критичній інфраструктурі України і також застосовуються на фронті. Також ці безпілотники можуть бути набагато менш результативними, ніж ті пристрої, які Російська Федерація використовувала
в останні місяці як для атак на українську критичну інфраструктуру, так і для того, щоб оборонятися проти наступу Збройних сил України на територіях досі окупованих Російською Федерацією. Однак для того, щоб призупинити постачання до Ірану і Росії західних комплектуючих, потрібно більш серйозне співробітництво західних компаній з власними урядами, а також детальний обставин всієї техніки подвійного призначення, яка і досі є для терористичних держав важливим резервуаром для подальшого виробництва військової техніки. Також потрібно не забувати, що крім західних країн, які постачають свої компоненти до Ірану та Росії всупереч санкціям, однак не мають ніякого реального бажання це робити і фактично стають жертвами сірих схем авторитарних держав, є ще й такі країни, як Китайська Народна Республіка, які щиро зацікавлені у тому, щоб Російська Федерація не зазнала поразки у своєму геополітичному конфлікті із Заходом. Незважаючи на всі заяви китайських офіційних осіб щодо нейтралітету у російсько-українському конфлікті, як у Пекіні, як правило, називають війну, що її Володимир Путін розпочав проти сусідньої держави у лютому минулому року, у Пекіні прекрасно розуміють, що поразка Росії у цій війні може значно ускладнити ситуацію для самого Китаю, керівництво якого продовжує сподіватися, що зможе колись за допомогою застосування сили вирішити так зване тайванське питання. Таким чином, Китай також може бути зацікавлений в тому, щоб закінчення війни Росії проти України було капітуляцією української держави перед Росією, або принаймні закінчилося миром на російських умовах, щоб не залишило ні у кого сумнівів в тому, що Росія є тріумфатором у своїй боротьбі з українською державою. Для того, щоб допомогти Володимиру Путіну перемогти, а українцям програти, такі країни, як Китай, також можуть допомагати, хоча й таємно, компонентами для потрібної військової техніки. І тут також не варто забувати про безпілотники. Таким чином, окрім ревізії західних поставок до Росії і Ірану, потрібен ще й серйозний тиск на держави-союзники Російської Федерації у її геополітичному протистоянні із цивілізованим світом. В іншому разі можна констатувати, що Росія дійсно зможе локалізувати виробництво безпілотників іранського типу на власній території і застосовувати їх у великій кількості під час наступних етапів своєї війни з Україною та й з іншими колишніми радянськими республіками, які Володимир Путін захоче зліквідувати для виходу своєї держави на так звані кордони Радянського Союзу 1991 року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BMIA Coffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і мир вам! Хай щастить!